Доброго дня, мій хороший. Рік, що минає, який він був, що запам'яталося найкраще. В темні часи завжди найкраще видно світлих людей. І для мене сьогодні воїнами світла є наші випускники. Ті, які сьогодні боронять нашу країну в найважчих і найстрашніших точках. Кожен раз я боюся підходити до телефону і боюся перевіряти, коли вони були останній раз в мережі. Але кожен раз щаслива з того, що ось-ось, буквально нещодавно, вони виходили на зв'язок. І це тримає віру в перемогу. Коли є зустрічі з ними, ці миті, вони дуже хвилюючі. Кожен раз, коли кажеш до побачення, сподіваєшся тільки на одне. Якомога швидше їх побачити з перемоги живим. Я щаслива з того, що вчила цих дітей, які сьогодні є мужними воїнами. І побажання залишається тим самим. Якомога швидше зустріти їх живим з перемоги. А ще цього року була певна знакова зустріч для мене також. З прекрасною жінкою, яка сьогодні є нашим амбасадором у світі. Це Оксана Забужко. Мала величезне щастя бути присутня на її інтерв'ю, отримати автограф і натхненно читати все, що створює ця жінка сьогодні. І радіти з того, що в нас багато розумних, талановитих українців, які сьогодні виборюють свободу і честь своєї країни. І я щаслива з того, що працюю там, де теж, можна сказати, проходить певна лінія фронту. І моє особисте завдання на будь-які роки попереду – ніколи не забувати про те, що я з гордістю можу сказати, що я українка. Я бажаю всім українцям зберегти свою автентичність, залишитися вільними у своїй власній державі. Дякую.